Вітаю глядачів Суспільного. Сьогодні в програмі говоримо про нові правила в рекламі. Кого вони стосуються та яка відповідальність за недотримання закону. Мій гість сьогодні – начальник управління захисту споживачів Головного управління Держпродспоживслужби в Закарпатській області Анатолій Рижиков. Вітаю вас. Вітаю. Я хочу ще нагадати нашим глядачам, що ще 10 вересня 2021 року Верховна Рада ухвалила закон, яким забороняється дискримінація у рекламі за ознакою статі та зображення тіла людини як сексуального об'єкту. Про це йдеться на сайті парламенту. Відповідне рішення підтримали 307 депутатів, серед них і закарпатські народні обранці. Окрім Віктора Балоги, який за зміни до закону про рекламу не голосував. Вже 8 січня закон щодо протидії дискримінації за ознакою статі набрав чинності. Роботодавці штрафуватимуть у 10-кратному розмірі, так, якщо я не помиляюся. Давайте з вами поговоримо більше. Вперше в цьому законі з'явилися такі поняття, як дискримінаційна реклама та дискримінаційна реклама за ознакою статі. Що це означає, щоб простими словами пояснити глядачам? Ну, перш ніж відповісти на ваше питання, я би хотів звернутися також, як ви говорите, з простими словами, зазначити, що таке реклама, перш за все. Да? Реклама – це, так би мовити, суспільно-корисний інструмент, який спрямований на задоволення потреб як товаровиробників та продавців, а також безпосередньо споживачів. І також окремо можна зазначити, що таке дискримінація в загальному розумінні. Да? Ну, це є певна ситуація, за якою особа або група осіб зазнають певних обмежень в реалізації своїх прав, та свобод. Якщо говорити безпосередньо щодо вашого питання щодо дискримінаційної реклами, Вперше з'явилося. Я би хотів звернутися до першого джерела, щоб не споплюжити, скажімо так, інформацію. Значить, що таке дискримінаційна реклама? Це є твердження та або зображення, які є дискримінаційними за ознаками походження людини, її соціального і майнового стану, расової і національної належності, статі, освіти, політичних поглядів, ставлення до релігій за мотивами, ознаками, родом і характером занять, місцем проживання, а також такі, що дискредитують товари інших осіб. З цим, в принципі, якби плюс-мінус є чітке бачення, чітке визначення, і порушень в даній сфері взагалі в цілому не дуже багато, скажімо так, на даний момент є в рекламі, оскільки реклама – це такий продукт, над яким весь час, скажімо так, працюють рекламодавці і удосконалюють себе. Вже більше проблем, я би сказав, з поняттям щодо дискримінаційної реклами щодо статі. Тут маємо, скажімо так, більше викликів, як контролюючий орган, більше питань щодо розповсюджувачів. І також можна звернутися до першого джерела щодо визначення, де зазначено, що реклама, дискримінаційна реклама за ознаками статі – це реклама, яка містить твердження або зображення щодо інтелектуальної, фізичної, соціальної чи іншої переваги однієї статтю на іншу, або щодо стереотипності ролі чоловіка та жінки, що пропагує принизливе чи зневажливе ставлення, принижувати гідність людини за ознакою статі, демонструвати насильство за ознакою статі, використовувати зображення тіла людини виключно як сексуального об'єкта з метою привернення уваги споживача та посилання на сексуальні стосунки, що не стосується безпосередньо рекламованої продукції. Давайте, щоб було більш зрозуміло глядачеві, ми покажемо вам приклади реклами, які ми знайшли в інтернеті. Ви нам скажете, чи правильна, чи неправильна це вже реклама, чи можна її застосовувати. Давайте подивимось. В принципі, можна коментувати. Чи це дозволено з 8 січня? Ну, тут ми бачимо, що використовується
жінки, да, оголені частини тіла, які, якщо заглибитися безпосередньо в зміст і те, що рекламується, і те, що написано, тут є ознаки двоякості, є ознаки хитринки, скажімо так. Саме головне в цій рекламі – це те, що вона може ввести в оману людину. Ми бачимо з вами, да, не будемо, скажімо так, коментувати, що там написано і що безпосередньо рекламується. Тобто ця реклама вже заборонена з 8 січня і… Ця реклама була заборонена і раніше, але наразі, на даний момент, цим визначенням вже більш, скажімо так, чітко визначено і легко доводити саме провину того розповсюджувача, який користується такими, скажімо так, нечесними методами для рекламування, для привернення уваги споживачів, да, до своєї продукції. Тому що, секундочку, я вже договорю, якщо можна, якщо керуватися, да, тезою, що реклама – це двигун торгівлі, то саме цю мету ці розповсюджувачі переслідують, щоб привернути увагу і довести те, що мій продукт є найкращий, або принаймні, якщо не повністю найкращий, то серед того, що є, вибирайте моє і придбавайте мою продукцію. Ну, ви кажете, що ця реклама була заборонена ще до 8 січня. А чому вона все ж таки тоді з'являється? І чи були подібні випадки в Ужгороді і на Закарпатті? Дивіться, на Закарпатті у нас був один випадок позаминулого року, який ми вважали, що це є дискримінаційна реклама, але згідно порядку розгляду матеріалів по рекламі, нам для того, щоб застосувати до розповсюджувача або рекламодавця штрафні санкції, то необхідно пройти, ну, необхідно підтвердження експертизи. І за результатами експертизи нам було надано відповідь, що в зв'язку з тим, що відсутні фрагменти тіла, скажімо так, чи, ну, що не можна безпосередньо пов'язати з тілом людини, про те, що це є надумане і, скажімо так, фантазія, ну, просто інспекторів, скажімо так. Хоча, не знаю, чи можна в ефірі таке говорити, ну, звичайно ж, та реклама, яка була висвітлена, ну, вона містила, скажімо так, характер двозначності. А як ви вважаєте, якщо б цю рекламу ви вже б знайшли після 8 січня, тоді б рекламодавець поніс відповідальність? Ні. В тому-то і справа, що на даний момент не поніс би, тому що не вистачає… Навіть вже з визначеними всіми поняттями? Так, да, якраз на даний момент вже визначили. На той момент ми давали в Всеукраїнську громадську організацію «Українська асоціація маркетингу» для проведення експертизи цю інформацію. І вони вже вони брали участь в формуванні проєкту змін цих до закону, то вони вже й керувалися, скажімо так, тим, що не вистачає саме до вислову з двозначністю прив'язки для того, щоб можна прив'язати до дискримінації за ознаками статі, саме частини тіла, наприклад, якоїсь людини. Тобто треба ще вносити зміни до закону, ні, до реклами, щоб дуже чітко було визначено? Ну, розумієте, можливо, дійсно, десь в певній мірі, так би мовити, кожна людина сприймає різну інформацію по-різному. Да? Хтось виховався там в певних умовах, в певних сім'ях, скажімо так, ну, з одними правилами, да? Хтось з іншими. І тому, як би правильно сказати, розум однієї людини може набагато більше собі придумати, ніж воно є насправді. А хто є тоді останньою інстанцією, хто визначає, що це є дискримінаційна реклама? Ну, на даний момент це саме
ті органи, які уповноважені це робити. Зокрема, ми, наприклад, безпосередньо співпрацюємо і надсилаємо рекламу на експертизу от, до Всеукраїнської громадської організації Українська асоціація маркетингу. Вона знаходиться в Києві? Вона в Києві знаходиться, да, на проспекті Перемоги. Вони є найбільш фаховими, кваліфікованими, вони співпрацюють, переймають європейський досвід, працюють з суддями, скажімо так, мають ну, там, певні кошти, гранти да, для того, щоб це комунікувати. Разом з ними ми проводимо також семінари, навчання, щось вони нам розказують своє бачення, десь ми їм задаємо питання, десь дискутуємо, також участь беруть і судді з різних судів, які розказують нам практику. А в вашій практиці це лише був один випадок, да, коли ви надавали на експертизу визначення? Чи є ні, також у 18-му році було до нас звернення, також якоїсь організації, не пам'ятаю, як вона правильно називається, щодо Ліга захисту, не пам'ятаю чого. Теж була реклама, вірніше було звернення щодо порушення реклами відомим брендом Андре Тан. Вона була на проспекті Свободи, вивішена. І в цілому вона була по всій Україні, де була дискредитація жінки. Суть реклами не пам'ятаю, але ми отримали заключення про те, що так, це є дискримінація, це є приниження і може сформувати неправильне враження і бачення у людини щодо безпосередньо самого товару. А ви самі визначаєте, що це є така неправдива реклама, неправильна реклама, чи до вас звертаються зі скаргами звернути увагу на рекламу, наприклад, там на вулиці чи на проспекті от Свободи, як ви сказали? Що? Ну, взагалі, контроль дотримання законодавства про рекламу нами здійснюється у формі моніторингу. Тобто це наші спеціалісти, як під час, скажімо так, свого звичайного сьогодення, да, чи під час того, як вони рухаються там на інший якийсь плановий чи позаплановий захід, звертають, да, звертають увагу і все. Так, звичайно, є і форма розгляду звернень громадян. Ну, тобто ми можемо і розглядати порушення законодавства про рекламу в тому вигляді, що до нас будуть звертатися, але, на жаль, у нас, скажімо так, наше суспільство, мабуть, заклопотане іншими питаннями і не до реклами. Да, на даний момент не до якості реклами, не до реклами і багато не до чого. Скажімо. Давайте повернемось тоді ще більше до цих змін. Кого вони стосуються в першу чергу, ці зміни? Це рекламодавці, ті, хто виготовляють рекламу, ті, хто замовляють, ті, хто її розміщують? Ну, ці зміни, скоріш за все, а в першу чергу, я би сказав так, вони будуть торкатися рекламодавців, оскільки саме рекламодавці несуть відповідальність за недотримання встановлених норм по інформації, яка міститься в рекламі. Тому так, звичайно, це буде відповідальність на них. Гірше вже, ну, можливо, це моя суб'єктивна думка, я би ще додав, чесно кажучи, і відповідальність більше до розповсюджувачів реклами, скажімо так, в зв'язку би їх запропонував сюди покласти. Чому? Тому що принцип такий, що рекламодавці, вірніше, не рекламодавці, розповсюджувачі знімають з себе повністю всю відповідальність і кажуть, а я не знаю, ну, як на мене, ще би цей от інститут, скажімо так, для певного погодження або там, ну, для, ну, не аналізу, можливо, просто, ну, як мінімум, ти маєш прочитати, що ти висвітлюєш на своїх об'єктах реклами. Ми з цим питанням звернулися і до юристки з Центру безоплатної правової допомоги Олени Іпатенко. Давайте послухаємо її відповідь. В
відповідальність за порушення законодавства про рекламу та за так звану дискримінаційну рекламу в нас несуть рекламодавці, які винні у замовленні реклами, продукції, виробництво або обіг якої заборонено, або ж у наданні недостовірної інформації виробнику реклами, необхідної для її виробництва, а також у порушенні порядку розповсюдження цієї реклами, якщо вона розповсюджується ними самостійно. Також певний обсяг відповідальності несуть виробники реклами, винні в порушенні прав третіх осіб щодо виготовлення реклами. А вже чи стосується це дискримінаційної реклами чи ні, це вже буде вирішуватись в кожному конкретному випадку. Також певний обсяг відповідальності несуть розповсюджувачі реклами, які винні у порушенні встановленого законодавством порядку розповсюдження та розміщення реклами. Але є виняток. Відповідно, в законі про рекламу в статті 24 прим. 1 передбачено, що все, що стосується реклами про працевлаштування, тобто реклама послуг із працевлаштування, тут відповідальність, в тому числі за дискримінаційну рекламу, несе безпосередньо рекламодавець. І він має сплатити до державного бюджету України штраф у 10-кратному розмірі мінімальної зарплати, встановленої законом на момент вчинення цього порушення. Тобто, за словами Олени Патенко, в принципі, всі мають певний обсяг відповідальності, усі сторони цієї, як від рекламодавця до того, хто розміщує цю рекламу. Ми, власне, хотіли почути і думки самих рекламодавців, і представників рекламних агентств на Закарпатті, однак вони відмовилися нам коментувати і навіть сказали, що вони не знають, про які зміни йдеться. Ну, от, в цьому плані до вас запитання, чи зверталися до вас рекламодавці з проханням роз'яснити про ці зміни, які набули 8 січня? Я скажу, офіційно до нас жодного разу не зверталися, але були деякі випадки, скажімо так, ну, це вже так, неофіційно, так би мовити, але ми знаємо, що телефонували люди і приходили, і ніби як споживачі, да, вони випитували такі речі, які звичайний споживач, який не, ну, скажімо так, звичайна людина, яка не крутиться в цій сфері, вона би не знала тих нюансів, про які питали. Тому чи то соромляться люди, не знаю, чи бояться. Це відповідальність, зона відповідальності. Я маю на увазі, ну так, я маю на увазі, що чи соромляться питати, хоча, скажімо так, один з основних напрямків нашої діяльності, це є саме інформування, безпосередньо надання консультації, інформації, щоб наш споживач в кінці отримував якісний продукт, скажімо, в будь-якому вигляді, чи то продукт безпосередньо, чи то послуга, чи то реклама. Пане Анатолію, а власне, якої саме реклами це стосується? Зовнішньої, внутрішньої реклами, яка розміщується в засобах масової інформації, яка розміщується в транспорті? Немає різниці, все, що ви перерахували, це стосується всієї інформації, тому що вся інформація, вона отримується від рекламодавця, да, потім вона виготовляється, і вже розповсюджувач її, незалежно від того, який це вид, використовується безпосередньо для надання тієї інформації для споживача. Ну, до прикладу, якщо я захочу в соціальних мережах розмістити чи продати якийсь продукт, і на своїй сторінці, наприклад, у Фейсбуці напишу такий пост і зроблю, це буде вважатися рекламою? Так, звичайно, це буде вважатися рекламою. Тут вже питання інше щодо механізму притягнення до відповідальності. Ну, те, що ми на даний момент можемо реєструвати в будь-яких там соціальних мережах, а й в цілому в інтернеті на різних платформах і так далі, без конкретної ідентифікації, скажімо так, да? Ну, на даний момент наші торгові площадки це дозволяють. Вже якщо говорити, ну, на прикладі там прибалтійських країн, це я знаю безпосередньо, тому що спілкувалися
з колегами, то там таке взагалі неможливо. Там, ну, якщо так утрируючи, скажімо, коли, ну, допоки ти не здаш там чи не аналіз крові, не зазначиш, де живеш, і все не буде співпадати з базами даних паспортними, міграційними і так далі, то ти не будеш мати можливості навіть цю інформацію висвітлити в мережі інтернет. А як щодо соціальної реклами, чи розповсюджуються ці зміни закону до неї? Бо от, наприклад, знаємо, що реклама насилля в родині, можемо навіть довести, знайшли ми таку рекламу в соціальних мережах, вона зазвичай такого агресивного характеру, щоб достукатися до тих, власне, до кого вона адресується. Ну, перше, що би хотів акцентувати, що метою реклами є що, да? Є любої реклами. Це привернення уваги людини до придбання, скажімо так, певного продукту або користуванням певними благами. А якщо говорити про соціальну рекламу, то мета її є, скажімо так, більш, вона є більш широкою і більш цілеспрямованою на те, щоб люди навпаки так не робили. Це з одного боку. З іншого боку, якщо говорити безпосередньо про вплив і пов'язаність цих змін, то вони не розповсюджуються на соціальну рекламу. Якщо говорити про рекламу в сфері працевлаштування, так, це оформлення, правлення вакансій на роботу, які зміни там? Якщо говорити про саме про роботу, колега юрист вже, в принципі, вона висловила думку з цього приводу, то можна зазначити, що забороняється в рекламі про вакансії при прийомі на роботу зазначати вік кандидатів, пропонувати роботу лише жінкам чи чоловікам. Ну, це не стосується винятково тих професій, де є підтвердженим, скажімо так, використання, виконання тієї чи іншої роботи саме чоловіком чи жінкою. Висувати вимоги, що надають перевагу жіночій або чоловічій статі, представникам певної раси, кольору шкіри і так далі, і так далі, і так далі. В принципі, це є загальні вимоги. І це стосується будь-яких вакансій, будь-де розміщених. Тобто, навіть на дошці оголошень біля під'їзду, якщо буде написано, ну, я так утрую від руки, там будуть шукати, наприклад, доглядальника за літньою людиною, це теж буде вважатися порушенням, якщо будуть шукати жінку доглядальницю? Ну, тот випадок, який ви зараз сказали, це, я би сказав, що це не є рекламою. В цьому розумінні, якщо це просто листочок і так вакансія про роботу. Якщо вже розібратися, ну тут я би сказав, можливо, треба більш глибоко копнути, що таке вакансія, да, про роботу. І скажімо так, в прив'язці до статті 24 прим. 1 нашого закону про рекламу. Ну, якщо ми, давайте подивимось, ми знайшли рекламу, взяту на сайтах з пошуку роботи. І подивимося з вами, чи правильно вона оформлена. Працівника 25-35 років шукають. Тут охайну жінку на посаду помічника кухаря, дівчину суперофіціанта, прибиральниця. Ці реклами, вони вже є неправильні, мають і вони мають ознаки, ну, звичайно, якщо так швидко проглянути, те, що ми маємо на даний момент можливість, то так, ця інформація, скажімо так, має ознаки порушення, і цим варто, скажімо так, займатись. Але питання вже інше, встановлювати цього
рекламодавця і доводити, що саме він безпосередньо має відношення до цієї інформації. Це вже, скажімо так, на даний момент трошки є проблематично. Це також мають займатися ваші інспектори? От, наприклад, за словами директора Закарпатського центру зайнятості Юрія Фущича, який був тиждень тому в нашій студії, він говорив, що місць, звідки можна взяти інформацію про роботу, на Закарпатті близько 200. Ваші інспектори, вони теж прораховують оці, моніторять ці всі сайти, де можна знайти роботу? Дивіться, ми, як правило, працюємо на даний момент. Хотів би звернути увагу на те, що, по-перше, у нас є коло спеціалістів дуже звужене. Крім реклами, скажімо так, є дуже багато інших сфер, які також необхідно охопити. Тому, в принципі, робота з інтернетом, я не буду кривити душею і, скажімо так, багато лишнього не скажу, якщо визнаю те, що інтернет, скажімо так, ми в достатній мірі не охоплюємо. Да. Неможливо, тому що, я ж кажу, саме головне почати з розповсюджувача. Тобто, якщо у нас є розповсюджувач, то ми вже маємо можливість безпосередньо працювати з ним. Тому що, якщо він не надає нам ту інформацію, яку нам необхідно для розгляду вже справи подалі і, скажімо так, розкрутки маховика в правовому полі, то передбачена відповідальність для розповсюджувача. А якщо ми маємо просто сторінку, платформу, де нібито Іванов Іван Іванович і номер телефона, то до кого звертатись? До виробника Інстаграма чи Фейсбука? На даний момент цей механізм не дуже працює. Я б ще хотіла знову ж таки повернутися до коментаря Юрія Фущича, який тиждень тому був в нашій студії. І, за його словами, в центрі вже давно відійшли від того, що вказують у вакансіях бажаний стать і вік. Давайте послухаємо. Що Закарпаття територіально знаходиться в центрі Європи, так що ці чинники жінка-чоловік у вакансіях у нас практично давно подолано. У всіх вакансіях офіційних, які подають роботодавці по так званій формі 3ПН, вони показують вакансію, спеціальність і необхідні вимоги до того чи іншого кандидата. Чи то має бути жінка чи чоловік? Цього вони не показували, і тому, особливо у цьому зміні законів про рекламу, вплинути на кількість вакансій, на якість вакансій. Я глибоко переконаний, що того не буде, бо в нас сьогодні, кажімо, такі вакансії, які можуть виконувати і жінка, і чоловік. От є вакансії на підприємствах, де вимагається, що людина повинна піднімати 20 кілограм ваги. У нас жінки бувають, яким це далеко не важко, і бувають чоловіки, яким це важко. Так що практично вік, стать у нас не показували і не показують. Ми вже не один раз з вами зазначали в цій студії, що роботодавців штрафуватимуть у 10-кратному розмірі мінімальної зарплати на момент... Оскільки наразі в Україні мінімальна зарплата 6500, правильно, то штраф складатиме 65 тисяч. Цим займатиметься Держпраця, і, власне, нам це прокоментував перший заступник начальника управління Держпраці в Закарпатській області Василь Грицик. Давайте послухаємо його коментар. У разі порушення вимог цієї статті рекламодавець сплачує до державного бюджету штраф у 10-кратному розмірі мінімальної заробітної плати, встановленої законом на момент виявлення порушення у встановленому Кабінетом міністрів України порядку. На сьогоднішній день такий порядок відсутній, він знаходиться на розробці у Кабінеті міністрів України, тому поки що управління Держпраці в Закарпатській області виконувати цю функцію в частині дотримання вимог законодавства про рекламу не буде у зв'язку з відсутністю такого порядку. Коли вже буде відповідний порядок розроблений, тоді вже можна буде більш детально зупинитися, проаналізувати і вже давати якісь коментарі з цього приводу.
Маємо вже 10 днів, як діє закон, а власне алгоритму перевірок ще немає. Як тільки вони з'являться, ми обов'язково про них розкажемо. Тиждень тому, 13 січня, на сайті Держпродспоживслужби з'явилася інформація, що між службою і між Держпрацею було підписано меморандум про співпрацю, і також йдеться про те, що буде така співпраця в додержанні вимог до реклами послуг із працевлаштування, так? Як на регіональному рівні, на Закарпатті буде відбуватися ця співпраця? Ну, також ми працюємо з колегами в питанні розроблення даного меморандуму, ведуться консультації, і якщо мені пам'ять не зміняє, то ми маємо до місяця для того, щоб вже мати кінцевий результат і підписати даний документ. Як воно буде відбуватися? Так, звичайно, це буде більш інформативна співпраця щодо виявлених порушень. Ну, а більш детально вже будемо бачити, коли буде визначений Кабміном цей порядок безпосередньо, хто чим буде займатися, які, скажімо так, ланки законодавства і важелі в цьому процесі будемо мати. На вашу думку, ось такі зміни до закону про рекламу, вони дадуть більше шансів захищати свої права, наприклад, судді, тих, хто по... Чітко прописаний закон. Якщо ми говоримо, я просто не дуже порозумів питання, якщо ми говоримо про захист в суді, ви говорите, да? Ну, в суді доводити, в принципі, маємо ми, якщо розповсюджувач або розповсюджувач за свої порушення, або рекламодавець буде оспорювати наші рішення. На даний момент саме на наш орган, якщо говорити про рекламу, поставлене завдання для того, щоб якнайменше цієї реклами було, для того, щоб наше суспільство, так би мовити, мало свіжу голову, свіжі думки, да, і не спрямовували своє світогляд свій в неправильному руслі, скажімо так. Тому захищатися в суді, ну, можливо, трошки некоректно воно звучить, але для того ми і працюємо, для того, щоб якомога краще зафіксувати це порушення. Багато таких справ доходить до суду? Так, дуже багато. Багато оспорюють наших рішень, ну, в цілому по Україні. Дуже багато ми виграємо, ну, якщо взяти в відсотковому співвідношенні, то, звичайно ж, більше виграємо. Є певні моменти, певні деталі, де користуються, скажімо так, наші опоненти недосконалістю саме законодавства. Ну, бувають і прогріхи, скажімо, інспекторів, де щось неправильно оформили. Ну, це вже якби питання кваліфікації спеціалістів. Але у нас, наскільки я пам'ятаю, якщо говорити про Закарпаття, то майже всі справи ми маємо виграні, якщо говорити про оскаржені. Ну, можливо, там одна-дві справи десь. Але в цілому те, що штрафуємо, те платять. Те питання, в принципі, ми поставили і юристки Олені Іпатенко. Давайте послухаємо, чи правильно все прописано в законі. Норми цього закону виписані таким чином, що вони дозволять краще захистити наших громадян у разі порушень, які стосуються реклами, в тому числі щодо дискримінаційної реклами. Адже на сьогоднішній день ми маємо чітке визначення самого поняття дискримінаційна реклама. Також визначено дискримінаційну рекламу за ознакою статі, тобто теж ми маємо чіткий зміст цієї норми, який передбачає те, що не можна розміщувати у рекламі. І також ми маємо штрафні санкції і маємо відповідні компетенції
відповідні органи, які зможуть захистити права громадян у разі їх порушення у сфері реклами. Це може бути, знову ж таки, уповноважений Верховної Ради України з прав людини, органи виконавчої влади та місцевого самоврядування, Головне управління Державної служби України з питань праці, це все, що стосується реклами з послуг працевлаштування. І, звичайно, кожен має право звернутися до суду за захистом своїх порушених прав, а зміни в законодавство зможуть все ж таки удосконалити ось цей механізм, і більше буде випадків, коли будуть захищені права людини в суді. У нас залишається менше хвилини до завершення програми. Ваші поради, на що звертати увагу, коли переглядаєш рекламу? На що звернути увагу, що має насторожити, коли бачиш, ну, вже таку неправильну рекламу, яку ми говоримо з 8 січня? Ну, якщо говорити про неправильну рекламу, то, в принципі, такого, ну, таке поняття, можливо, трошки невірне, є поняття недобросовісної реклами. От саме в цьому визначенні і закладено те, на що треба звертати увагу. Якщо є сумніви щодо інформування, достовірності інформації, щодо двозначності, якщо вже говорити про сьогоднішню тему, то, звичайно ж, варто не відсиджуватися, достатньо просто сфотографувати. Дуже багато є зараз засобів, не обов'язково ходити ногами, там, пошту відправляти і так далі. Просто на електронну пошту Держпродспоживслужби достатньо відправити, описати ситуацію, де що. Місце, локацію, так, де так, воно так, знаходиться? Ну, бажано оформити звернення відповідно до Закону України про звернення громадян, статтею 5 визначено. І все, і працівники наші в даному напрямку будуть працювати, про що споживача буде, звичайно ж, повідомлено. Не тільки треба вважати те, що одного споживача ми захистимо, да, розглянувши це звернення, а й невизначене коло осіб, які також отримують цю інформацію. Я дякую вам за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії і за ваші роз'яснення. Дякую вам. Це був начальник управління захисту споживачів Головного управління Держпродспоживслужби в Закарпатській області Анатолій Рижиков. Говорили про рекламу на Закарпатті, нові правила та штрафи. На цьому завершуємо. Бережіть себе і своїх рідних. Побачимось в наступних ефірах Суспільного.